глядачів і слухачів Суспільного. Вітаємо на своєрідному екваторі, на самісінькій вершині тижня, протягом якого усією планетою котиться хвиля кліматичних маршів. Від п'ятниці 20 вересня до п'ятниці 27 вересня в різних країнах люди виходять на площі своїх міст, збираються разом, аби вимагати від урядів виконання взятих в рамках кліматичної угоди зобов'язань і реалізовувати дієву кліматичну політику. Як це відбувається в Україні цього року і в Запоріжжі, зокрема, про це будемо говорити сьогодні в нашій студії в темі дня. І з гостями, яких я дуже радо вітаю тут у нас, які мають безпосереднє відношення до кліматичного маршу в Запоріжжі цього року. Ці марші, може і не цього року, зараз дізнаємося, називають молодіжними кліматичними маршами. Мені вони дали такий плакат для цієї програми. Самі прийшли з своїми. Я хочу, як привітання, щоб ви сказали, чому ви долучені до цього процесу, до цієї хвилі, до цього маршу. І ну що саме там, я знаю, одну найголовнішу причину взяти участь у кліматичному марші цього року. З Тетяни почнемо. Тетяна Жавжарова, «Екосенс», голова громадської організації «Екосенс» і керівниця проєкту «Запоріжжя за чисту енергію». Так, також співорганізаторка кліматичного маршу у Києві. В Києві, ось в Україні. Такий плакатик, зима близько, але ти її навіть не відчуєш. Це говорить про те, що зараз зміна клімату стала тією проблемою, на яку звернули увагу вже не просто прості люди, науковці, але і держави. Якраз сьогодні відбувається кліматичний саміт ООН, просто на сьогодні, якому на прямо сьогодні. Угу. Ще у 2015 році багато країн підписали Паризьку конвенцію, на якій погодилися знижувати парникові викиди. Угу. Тоді великі такі країни, які продукують парникові викиди, такі як Росія, Індія, США, не захотіли підписати цю угоду. Але якраз сьогодні, завдяки, до речі, кліматичним маршам, завдяки ініціативам громадян у різних країн, вийшло понад 6 мільйонів, понад 150 країн долучилися до цього маршу та до кліматичних страйків. Отже, сьогодні вже є певні новини. Вже на цьому саміті Росія погодилася підписати Паризьку конвенцію. Індія та Китай також погодилися знижувати парникові викиди. Це величезне досягнення. І навіть Дональд Трамп уже прибув на цей марш. Недовго був, нічого не обіцяв, але принаймні він уже звернув до цього увагу. Папа Франциск також був сьогодні на кліматичному саміті. Також говорив до своєї пастви про те, що клімат – це важливо, про те, що ми повинні рятувати планету. Отже, кліматичний активізм – це не просто поняття теоретичне, це впливова дія. Ігорю, «Екозапоріжжя», голова громадської організації «Екозапоріжжя», громадський активіст, і плакат у тебе такий найбільш, ну, я б сказала, радикальний. Він не радикальний, найбільша він причина, просто дієвий. Ага, найбільша причина брати участь, і оцей кліматичний активізм. Що це для тебе? Ну, для мене це плакат важливо, покажи, будь ласка. Це важливо, да, ще раз показую, шановні друзі, це заклик до дії. Ну, або заклик до того, що не треба рубати дерева. Так, да, краще дерева не рубати, тому що це фактично такі самі живі створіння, як і ми. Просто на сьогодні люди це ще не зрозуміли. Ось, для мене ці акції, вони дуже важливі, тому що мені не байдуже. Не байдуже, яке майбутнє ми собі виберемо. Тобто, я хотів би, щоб ми всі і наші діти жили в зеленому, захищеному світі. Да? Щоб наше місто було одне з найбільш зелених в Україні, щоб Україна була лідером серед енергоефективності, зелених технологій, дотримання екоправ людини і громадянина. І цей список може продовжувати. І якраз такі заходи – це можливість, щоб показати владі, показати органам місцевого самоврядування, органам державної влади нашу позицію, що нам, громадянам, не байдуже, в якому місті, в якій країні ми хочемо жити.
Ну, ти сказав про майбутнє. Тут напрошується, що знавці історії дуже добре пам'ятають і знають, не пам'ятають, а знають про те, що Запоріжжя – плавнева частина, тобто це був екологічний рай. Це вже ті, хто прийшли потім, це радянський період, вніс такі суттєві зміни не лише в промисловість, а й в свідомість. Тобто це і майбутнє, яке бере коріння у минулому, нашому автентичному минулому. Саме так. До речі, Запорізьке козацтво, до якого зараз ми звертаємось, Запоріжжя, колиська козацтво і так далі, інші посили до історії, вони вже тоді, ще в 17 століттях і раніше, тому що Запорізьке козацтво, воно насправді набагато більш давнє, як формування і як певний стан, да, певна верства нашої України, вони ще тоді запровадили екозберігаючі норми. Тобто вони обмежували вирубку тільки в певних місцях і обов'язково відновлення молодих насаджень. Це не вони писали «рубаєш дерева»? Я думаю, дерева, що це швидше за все їх. Да, це козацький дійсно заклик. І, ну, як говорили, що «хай же вічна буде слава, ще при шаблі маємо право». От, це саме такий козацький підхід. І ще тоді вже люди розуміли, і незважаючи на те, що дійсно була просто надзвичайно багата природа, в річку можна було голими руками ловити рибу, в лісі звірина, в степах багато маленької різної дичі. Вже тоді запорізькі козаки, вони розуміли, що ці ресурси, вони повинні розумно використовуватися. Зараз, на жаль, ми бачимо дуже багато зловживання природою, викопні джерела і інші, які є, на жаль, виснажуючими. Тобто ми фактично землю спустошуємо, і зараз ми почали отримувати відплату. Тобто це така, можна сказати, зворотня реакція. Тому що починаються катаклізми, дощі, грози, урагани. Уявіть собі, от рік тому чи два, я не пам'ятаю, дощ в Запоріжжі йшов пару днів. Кілька днів. Фактично, ми з вами побачили, що ще кілька днів, і міська інфраструктура просто не витримала. Тому, друзі, ми з вами маємо цивілізацію, але тиждень дощу місто не витримає. Якщо говорити про довший термін, то почнуться страшні наслідки. Да? Це і відключення електроенергії, це голод і хвороби. Ну, фактично, просто вода. Вода з неба може завдати нам суттєвої непоправної шкоди. Тому, і мені не байдуже, тому я за те, щоб ми зараз вже схаменулися, залишається 10 років, за, скажімо так, науковими дослідженнями, говорять, що от протягом цих 10 найближчих років ми повинні провести кардинальні зміни в нашій споживацькій культурі, змінити її на більш ощадливу, енергозберігаючу, екодружню. І тільки тоді ми можемо говорити про майбутнє. Віолетто, годі спостерігати за цими змінами, дій. Пропонувалася на цих, і у тебе самої є дуже цікава історія участі не тільки в Запоріжжі, не тільки в Києві цього разу, а й в міжнародних кліматичних маршах. Да. Отже, для тебе що це і чому? Здравствуйте, мене звуть Віолетта. Я організаторка Vegan ZP. Я допомагала організовувати Friday for Future в Запорожжі в маї. Fridays for Future – це п'ятниці для майбутнього. П'ятниця ради будущего. Також я поучаствувала в Лозанні в акції «П'ятниця ради будущего». І це в Швейцарії. В Швейцарії, в місті Лозанна. Ну і побувала недавно в Києві. У мене такий от плакат, який призиває обратити внимание на транспорт. І якраз на цій неділі є ежегодне мероприятие «Страйк», которое называется «День без автомобиля». Его вели когда-то анархисты-антикапиталисты, которые хотели обратить внимание не просто на проблему автомобилей, а на проблему того, что мы живем в потребительском обществе, где больше, если развивается разнообразная промышленность, капитализм и тому подобное, все чаще люди начинают покупать автомобили для себя, использовать бензин, который очень для нас как бы вреден, и меньше пользоваться транспортом общественным или тем, который может быть более-менее экологичным для нас. Зокрема, ровер або велосипед. Конечно. І поэтому как бы существует вот такая вот акция. И сегодня она или, по-моєму, вчера она уже проходила. І 26-го буде акція велосипедом на роботу. Спільно хабівці організовують знову ті, що зараз найбільше виборюють і вже достатньо успішно. Ми пильнуємо цю тему в розбудову велоінфраструктури в Запоріжжі. 26-го в п'ятницю з 7 до 8:30 велосипедом на роботу. А також я веганка, і я хочу обратити внимание на проблему видової дискримінації, спецішизм, так як человечество ни во что не ставит животных, поедает их, уничтожает. Значит, этого происходит также изменение климата. Мы имеем много выбросов метана, уничтожение леса, большая часть леса идет, уничтожается только ради того, чтобы вырастить зерновые кормовые культуры,
только вдумайтесь, 70-90%, которые идут на корм животным. Также закисление океана, уничтожение рыб – это тоже последствия глобального потепления. Парниковые газы, они так влияют на воду, что она начинает закисляться. Второй момент – вылавливание рыбы. За счет этого происходит уничтожение рыбных жителей. Ну, жители водных… Да, да. Примерно за 50 лет уничтожилось где-то в 400 раз больше рыбы, чем ее существовало 50 лет тому назад. За останні 50 років? Да, це примерно. Звідки такі дані? Я точно зараз не смогу вспомнити. Це проводили, по-моєму, новозеландська організація какая-то проводила исследование насчет закислення океана. Угу. На самом деле океан – це дуже важлива тема, так як… Йшлося про світовий океан чи про якийсь конкретний океан? Про світовий океан, так як легкі планети – це океан. Вот. И поэтому я обязательно говорю о том, что первое, что мы должны сделать, это обратить внимание на веганство и на то, что права животных – это очень важно, так как из-за этого мы уже имеем глобальные какие-то изменения. Повертаємося до прав людини, бо, власне, і ця акція цього року йшлося про три засадничі права – право на життя, право на житло і право на доступ до чистої води. Права, які найпершими можуть бути порушені, якщо нічого не робити. Втім, ми знову-таки говоримо про глобальну кліматичну кризу, глобальну екологічну кризу. А хотілося б сьогодні більше зауважити оцю дієву державну кліматичну політику і локальний кліматичний активізм, що він може робити. Давайте зараз згадаємо, як була в Запоріжжі минула п'ятниця, п'ятниця для майбутнього, якою вона була в Запоріжжі. Це такий невеликий відеоматеріал наших колег-новинарів про п'ятницю 20 вересня у Запоріжжі. Прошу, увага на екран. У нас є вимоги і місцеві щодо моніторингу викидів промислового підприємства, щодо необхідності встановлення і використання фільтрів на промислових підприємствах, тому що це все також впливає на клімат на цілій планеті. Ну і відповідно є загальноукраїнські вимоги і міжнародні вимоги щодо і переходу на інші відновлювані ресурси. У мене такі ось плакати є, ось такі, і вони різні. І я сьогодні прийшла, тому що мені страшно за те, що скоро просто наша планета може стати нічим. І мені, я дуже за це переживаю. По-перше, змінити думку людей, щоб вони розуміли, що пластик – це не так уж і гарно, і що його краще використовувати, якщо це якась то вагома річ, яка буде служити дуже довго, а не якийсь то одноразовий посуд. І просто, щоб люди розуміли, що зміни нам потрібні, і не тільки якісь то матеріальні, а й психічні. Подібні заходи сьогодні відбуваються в усьому світі завдяки ініціативі 16-річної захисниці клімату Грети Тунберг. Торік вона організувала шкільний страйк заради клімату під будівлею парламенту Швеції. Юна екоактивістка вимагала, щоб Франція знизила споживання електроенергії в 4 рази та відмовилася від атомної енергетики, замінивши ці станції газовими. В Сіднеї вийшло 800 тисяч людей на цей марш, тому що проблема глобальна, вона стосується не тільки України, вона стосується нашої земної кулі. Ми в новинах кожного дня бачимо, які відбуваються катаклізми природні, як змінюються температурні режими. Ігор, один з співорганізаторів, дівчата були в Києві, Ігор був в Запоріжжі. Поділись враженнями, що було, і саме в ракурсі ось цей кліматичний активізм, наскільки він може впливати на діяльність влади, зокрема нашої запорізької. Ну, мені було приємно, що багато молоді взяли участь в цьому кліматичному марші. Як ми бачимо, передісторія якраз показує, що ініціаторами були молодь, причому навіть, я б сказав, діти. Школярка. Так? Школярка. Це надзвичайно приємно. І коли я побачив, що в Запоріжжі теж багато молоді бере участь, мені було надзвичайно приємно це побачити. Я зрозумів, що в Запоріжжі є майбутнє. Ось. І тут ми можемо говорити про те, що все-таки кожна отака акція, вона повинна поєднутися з якимись
пропозиціями. Ми бачимо ефект от протягом кількох років ми домоглися прийняття програми озеленення Запоріжжя. Звичайно, що вона зараз, на жаль, поки що носить більш декларативний характер, там багато запитань по якісним, кількісним критеріям, показникам, які встановлені в цій програмі, тобто вони дуже загальні, ми будемо намагатися вдосконалити її. От, і так само ми це змогли зробити завдяки таким мирним акціям, мирним протестам, мирним зібранням. Тобто ми писали звернення, ми виходили, ми спілкувалися з чиновниками, ми говорили, що, шановні, нам потрібно документ, який є базовим для захисту зелених зон, зелених насаджень в Запоріжжі. І нарешті, от наприкінці ми почали це в 2018 році на початку, і в 2018 році, вже в грудні, після нашого 700-800 людей ми зібрали, це фактично такий Запорізький Майдан. Тому що, як учасник Майдану, пам'ятаю, яка кількість людей приходила по неділях. Це близько до тисячі. 13-14 років, десь 700-800 до тисячі людей. Так само мені було приємно, що на цю акцію нашу за цю, скажімо так, захист зеленої зони, захист парку громади, як ми зараз його називаємо, колишнього Скоро-Яланського. Це вже після того, як його знищення, да, зібралося до тисячі людей, тобто 700-800, навіть більше, ну, тобто приблизно ми дивилися. От, і після цього, нарешті, міська влада нас почула. Вони, була створена в грудні робоча група, і весь рік пішов на те, на розробку цієї програми. Тобто, уже в серпні, фактично 28 серпня, була прийнята ця програма «Зелене місто». Тобто, ефект є. Так само ми хочемо, щоб місто і почуло наші кліматичні вимоги. У нас вимоги так само, вони пов'язані з зеленими насадженнями в місті, тобто збереження, створення і розвиток з парків, скверів і мораторій, що нас найбільше хвилює, на забудову зелених зон. Тому що ми бачимо, продовжується знесення зелених зон. І велику дуже занепокоєність викликає те, що у дворах, до речі, мені в коментарі в Фейсбуці про це писали, у дворах, там, де були дерева, ось старі дерева зносяться, і наші, ну я б сказав, не дуже далекоглядні навіть містяни, вони зразу ж туди намагаються засипати, зацементувати і поставити свої автівки. Це величезна шкода, вони шкодять і собі, і своїм дітям. Розумієте? Коли зелені запорізькі двори, вони ж то планувалися дуже грамотно. Наші інженери, архітектори, вони планували і в свій час Запоріжжя в 30-ті роки, 40-ї, воно вигравало за своєю архітектурою, озелененнями, цим співвідношенням, соцмісту, вигравало в Франції, в Сполучених Штатах конкурси. Тобто воно продумане було. Зараз наші ж запоріжці, тобто ми не будемо лаяти там якихось чиновників, да, але самі запоріжці, вони знищують свої зелені насадження. Ну, немає плюс, свідомості, плюс хоча дерева дійсно старі. Чиновники, їх треба замінювати, розумієте, але не робити там паркінги замість цього. Знову ж таки, проблема з транспортом повинна вирішуватися системно. Це все дуже пов'язане з тим, що говорила колега Віолета, теж велотранспорт. Люди часто використовують транспорт на відстань до кілометру. Ну, для цього автотранспорт є не обґрунтованим. Для цього краще брати приклад з європейських країн, тих Норвегії, інших. Норвегія, як розумієте, ще холодніша за Україну, набагато холодніша. Там велосипеди. Вони сідають на ровери. Велосипеди, ровери, звичайно. І серед інших вимог ми також приєдналися до загальноукраїнських вимог, тобто всі ці вимоги наш Запорізький марш він підтримав. Люди і додав свої оце зелені зони. І додав свої. І, здається, промислові викиди. І забезпечення, зменшення шкідливих викидів промислових підприємств та ефективний контроль за станом довкілля з боку органів влади. Бо це теж кліматичні зміни, це теж вплив на кліматичні зміни. Спалювання цих величезних об'ємів палива, воно викиди в повітря, нагрівання. Те саме нагрівання проти голови. Це величезна шкода і з живим організмом, людям, і планеті в цілому. Отже, ці дві додаткові вимоги, і давайте зараз послухаємо ті вимоги, які є всеукраїнськими. Там вийшло так три категоричні «ні» і три категоричні «так» дієвій кліматичній політиці. Зараз ми це побачимо. Прошу. Ні викопному паливу. Відмовитись від будівництва нових електростанцій на викопному паливі і визначити шлях до повної декарбонізації, відмови від вугілля, економіки України. Ні дотаціям у тваринництво. Припинити дотувати з державного бюджету промислове тваринництво, яке є головним джерелом викидів парникових газів. Ні одноразовому пластику. Заборонити використання, імпорт та виробництво одноразового посуду пакетів. Так, 100% чистій енергетиці.
заявити про національний курс переходу на 100% відновлювальних джерел енергії та поступово досягати його до 2050 року. Енергоефективність – пріоритет номер один. Повною мірою використати потенціал енергозбереження в усіх секторах. Зеленому місту – зелений транспорт. Розвивати громадський електротранспорт та велоінфраструктуру у містах. Отже, ці вимоги були озвучені до українського уряду і до президента на Михайлівській площі, наскільки я зрозуміла, в п'ятницю 20-го. Поділіться, дівчата, враженнями, що там було і скільки там було запоріжців. На Запоріжжі було 60, всього 2000 учасників. Угу. Кількість учасників із Запоріжжя було найбільшою із усіх регіонів. Тобто, угу, ну, взагалі-то бажаючих було значно більше, але ж дорога до Києва декого загубила. Отже, це таке. При цьому ж в Запоріжжі теж марш був один з найбільших в Україні, тому що ще в кількох містах теж зробили невеличкі Херсон, акції. Полтава, Коломия. Там невеличкі акції, угу, більше на флешмоби. У нас був повноцінний марш. Угу. До нас вийшов, по-перше, колишній міністр екології Остап Семерак. Угу. Сказав, що він підтримує. Вийшла міністерка охорони здоров'я колишня Уляна Супрун, також сказала, що вона все підтримує. Ну, це людей досить таки порадувало. Вийшов теперішній міністр, міністерство, яке об'єднало екологію та енергетику, так, і сказав, що він також підтримує всі бо ці там всі вимоги, вимоги і екологічну енергетику. Так, так. Угу. І далі ми пішли такі всі задоволені, наснажені, дійшли до адміністрації президента, але, на жаль, президент у нас не вийшов. Вийшов секретар, прийняв всі ці вимоги. До речі, всі ці вимоги були викладені у петиції. Ага. Знайти, це є текст? Так, це коротко листівка про текст. Знайти її дуже легко. За гуглом пошукати енергетичний перехід. Ага. Якраз про ті вимоги так та ні, про які ми говорили. Ага. Понад 5000 українців вже підписали цю петицію. Всі енергоперехід. Так? Енергетичний перехід. Енергетичний перехід. Енергетичний перехід. І там можна підписати, так? Так. Uh-huh. Ну, тут прямо QR-код, ну там просто uh-huh можна знайти, підписати. Uh-huh. Тобто петицію за чисту енергію підписали 5 тисяч українців. І саме ці підписи вже були віднесені до президента, підписані офіційні пропозиції. Окрім того, що ми поговорили і пораділи, що ми ось разом і привабили людей. Це теж дуже важлива річ, популяризувати раз. І друге, звертатися до політиків з вимогами безпосередніми, те, що робиться на рівні держави. Отже, це, сподіваюся, політики вже почнуть поступово розглядати наші угу запити і приймати їх, але досі можна підписати цю петицію і зробити хоч щось корисне. Отже, зараз принаймні є дві прості можливості приєднатися до кліматичного маршу, кліматичного активізму. Угу. Ну, крім того, що змінювати своє життя так, як ми всі говоримо, як ми угу свідомі люди, так, це припиняти використовувати пластик, бажано переходити на веганство, на легковий транспорт, припиняти використовувати легковий транспорт, краще пішки ходити, таке всяке. Але також можна, ну, принаймні, підписати на великій відстані, петицію. Те, його, також там, варто займатися угу все-таки простою енергоефективністю. Тобто, коли ми з вами менше використовуємо газ, електроенергію, ну, то ми таким чином також знижуємо парниковий ефект. Хоч трошечки. В цьому буклеті як заощадити енергію та власні гроші? Поради так на кожний день. Це якраз для кого дуже поради корисно. Це поради до будь-якої бабусі, до будь-якої людини, яка може навіть не почуватися екологічним активістом, але хоче жити більш комфортно. Бо клімат і екологія – це не тільки те, що стосується когось, але це те, що стосується будь-якої людини. Мало часу, я хочу Віолету почути. Жити більш комфортно – це, здається, якраз не екологічно і не економічно. Як популяризувати екологічний стиль життя серед молоді, а вже далі серед політиків, державних чиновників і службовців? Во-первых, ми повинні обратити внимание на те, що зараз ми живемо антропоцентристськи. Тобто ми вибираємо те, що все призначено для чоловіка. Для людини, так. Я предлагаю обратити внимание на біоцентризм, то, що все важно. Нужно учитывать всех живых существ, растения, море и тому подобное. Второе, мы должны понять, что у нас потребительское общество, общество потребления, общество спектакля, Ги Дебор и прочие французские философы часто об этом говорили, писали книги и создавали, между прочим, тоже, по-моему, в 68 году начались акции ситуационистов, страйки и тому подобное. Uh-huh. Вот.
часто людям кажется, что нам нужно как бы все больше и больше, и это наш комфорт, это нас расслабляет. Но на самом деле перепотребление нас наоборот утруждает. Мы работаем больше, чтобы купить ненужные вещи в одноразовой упаковке, неважно, пластик или бумага. Мы тратим больше. Покупаем больше вещей, у нас тратим больше денег, у нас в итоге остается намного меньше тех же самых продуктов. Вот. Если мы покупаем готовые, например, они сами делаем. Потом наступает такое состояние апатии, и все идет по круговому. Мы начинаем еще больше работать, чтобы еще больше получить. На самом деле мы должны понять, что нужно выйти из этого круга потребительского. Потому что человек свободен только тогда, когда у него практически нет таких никаких привязанностей и зависимостей. То есть что лично делаю я? Я обращаю внимание, что я могу, во-первых, приготовить самостоятельно. Например, какой-то хумус, фалафель или борщ, даже самое обычное. И для этого я не покупаю фасоль в банке, я еду к нам на рынок, в наши мешочки покупаю фасоль или нут, сразу делаю большие порции, и это мне примерно хватает на 5 дней. Это очень сильно экономит деньги. Отже, розірвати замкнене коло споживацтва, яке змушує дедалі більше споживати і ставати дедалі більш залежним з цього почати, ну а далі врешті виконувати закони, за якими вже має бути сортування сміття, вже має бути достатньо екологічних дій на виконання тієї кліматичної політики, яка вже у нас є, і пильнувати виконання цього нашою державою. Для цього потрібні якраз кліматичні активісти і кліматичний активізм. Зараз завершуємо. Питань ще більше, чим відповідей. Тем ще більше у нас намітилося. Тому продовжуємо. Це був тільки один марш, але п'ятниці тривають. І ефіри на Суспільному Запоріжжя теж. Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами. І продовжуємо оберігати нашу планету, наше життя і наше майбутнє. І у п'ятницю о 3-й годині приходьте ж на фестивальну, буде знову... 27-го в п'ятницю на 3-ю годину на фестивальну. Отже, закликаємо. Fridays for Future. Fridays for Future. До побачення. Починаємо з себе.